Лукашенківський режим залишається авторитаризмом, значить, що все дозволено, що не заборонено. І мені здається, що Лукашенко і його режим спробують створити таку резервацію для громадянського суспільства. Вони дають ці гіпстерські вулиці, відкривайте кав'ярні, робити бізнесові проєкти, але завжди є червона лінія, за яку ти не можеш переходити. Ну, коли Росію називають газоколонкою, так, яка просто живе з того, що є там дешевий доступ, дешеві енергоресурси, то Білорусь – це франшиза цієї газоколонки. Лукашенківські канали, вони всі ці скандали українські, всі ці протести, всі ці вбивства, всі ці нещасні випадки і бойові дії на Донбасі, вони це освітлюють. Але освітлюють не в контексті показати, які герої українці, а показати, який хаос на Україні. Ну, просто сину дають таку владу, яку може дати сам Лукашенко. І Лукашенко його приготовує. Я думаю, що і Лукашенко теж цим зацікавлений, щоб білоруську церкву зробити незалежною від Москви.